Ви помітили, що інтернет кардинально міняється? Раніше ми шукали інформацію по сайтах, залипали в дебільні флеш-ігри, зависали на дивних форумах і жили в тому старому, ламповому інтернеті. А тепер ми вже нічого не шукаємо, воно саме лізе нам в очі. Однотипні рілси, тіктоки, сторіси з людьми, яких ти забуваєш, щойно свайпнув. Відчуття, ніби інтернет тепер асоціюється не з безкінечною інформацією, а з інформаційною помийною ямою. Чули про брейнрот? Безліч безсенсових мемів, які призводять до гниття мозку. Та звісно чули, це ж новий тренд, шпіоніра голубіно, тралалело тралала. Ага, новий. Такий новий, що йому років зо 20, якщо не більше. І ось цей теплий і душевний ранній інтернет був перенасичений найгіршою формою брейнрота. Б'юсь об заклад, що ви не знаєте, що це за визначення насправді, бо більшість авторів відео чи статей на цю тему ліплять будь-який абсурд чи мем до брейнроту, не знаючи, що він означає насправді. Та навіть на Reddit самі прохавані інтернет-гіки водять мам інших гіків по кіно, бо хтось посмів сказати, що це брейнрот, а це ні. Я вирішив копнути глибше, щоб дізнатись. Як так стало, що Крокоділо Бомбардіро – антимусульманський мем, який закликає бити дітей у Газі? Наскільки жорстоким буває брейнрот і чому платформи це пропускають? Як штучний інтелект замінить всіх блогерів? До чого тут Skyrim? Та що таке брейнрот насправді? Щоб розібратися в цьому питанні, потрібно як мінімум взяти 50 на груди і прилягти на тиждень із тіктоком в руках. На які жертви я тільки не йду заради якісного контенту. Насправді, ніц такий мув не поможе. Треба сідати читати тонну статей, які пишуть бумери зі страхом, що в дітей мозг знає від подібних відео. Від цього і почнемо відштовхуватись. Брейнрот буквально перекладається як гниття мозку, і прям чіткого визначення немає, оскільки це інтернет-сленг. Якщо спробувати сказати коротко, це когнітивні порушення внаслідок перегляду безсенсового контенту. Але не буквально. Ви хоч всіх укрстендаперів передивіться, сумніваюся, що у вас фізично почне мозок гнити. Хоча деякі статті буквально пишуть про це на повному серйозі, радять відмовитись від телефону і взагалі йдіть водички попити та спортом позаймайтесь. Воду хай роботи п'ють, а ми з вами люди серйозні, тому спробуємо нащупати, що мається на увазі під безсенсовим контентом. Це наскільки розмите поняття, що я б вішав цей ярлик на 95% усього контенту, що існує. Тому давайте подивимося, що цей термін значить. Перша задокументована згадка брейнроту датована 1854 роком, коли Генрі Торо, я не знаю хто це і це не важливо, назвав брейнротом занепад інтелектуальних стандартів через те, що складні ідеї менше цінувались. Але це мало цікаво. Вже в інтернет-епоху брейнрот за пошуком можна відстежити ще з 2004 року. Хоча навіщо це шукали і що це тоді значило, не зовсім то й зрозуміло. А ось уже через 3 роки, в тому самому 2007-му, все стає набагато цікавіше. Саме тоді термін набуває майже того сенсу, який несе зараз. Один користувач 25 червня вперше описав реаліті-шоу знайомств як гниття мозку. У дуже вузьких колах так почали називати будь-які реаліті-шоу і тупий контент, розрахований на нормісів. На широкий загал термін вийшов наприкінці 2011 року через Skyrim, у якому була хвороба гниття мозку. Понятно, що це дає великий простір для жартів, але щоб пиляли меми, ви навряд що знайдете. У період 2011-16 років значення гниття мозку частіше використовувалися як опис вірусних інтернет-трендів і дебільних мемів. Тільки через 10 років з'являється мем, де розмитий менчик сидить за компом із позначкою із Скайріма. Якщо ви думаєте, що робите щось повільно, зачільтесь. Фанатам Скайріма треба було 10 років, щоб придумати мем. Дуже плавно визначення почало набирати обертів, звісно, завдяки Тіктоку та тоні безсенсового контенту з Дуейном Джонсоном у 2023 році, де вперше було сказано тралалело тралала. І це дійшло аж до слова 2024 року за версією Оксфордського словника. Так, трішки подушнили, тепер принаймні знаємо історію. Перейдемо до цікавішого. Але, чорт забирай, мені хтось пояснить, що таке брейнрот. Взагалі це може бути будь-що. Картинка, відео, навіть аудіо. Я спробував виокремити головні критерії, за якими можна ідентифікувати контент, від якого ваш мозок згниє. Абсурд. Чим дивніше, тим краще. Настільки маячня, що ти буквально залипаєш на це. Простота. Мем має бути дуже простим, щоб попри абсурд всі зрозуміли, що відбувається на картинці, але при цьому задавались питанням, який тут сенс. Повтори,
повторення, одна й та сама фраза, звук, візуальний образ, надмірна стимуляція, перевантаження у контенті, самоіронія. Часто такий контент буквально має сенс стібати безсенсовий контент своєю ж безсенсовістю. Ну і ще може бути низька цінність контенту, мізер користі, щось безглузде. Мені здається, що під цей перелік підпадає набагато більше контенту, ніж просто італійський брейнрот. Згадайте ранній інтернет із його безсенсовими мемами, які теж казали, що руйнують мозок. Бейбі ча-ча-ча, танцюючий банан, ховрахи. Який сенс у цьому всьому? Окей, це просто перші меми, і вони випадково стали абсурдними. А що далі? Далі те саме. Рейдж-комікси, які спочатку означали гіперболізовану емоцію, а з часом стали постіронічні чи метаіронічні, не маючи жодного сенсу, як і мова покидьків. Чим вам не брейнрот? А як щодо пупів і MLG, до речі, це дійсно кілька разів згадується в дослідженнях, оскільки сенс пупа був у безсенсовості, абсурді, просто щоб визвати лулз. Ціла культура будувалась на такому форматі відео. Йдемо ще далі. Араб-пані, жарені у фритюри мемі чи сюрреалістичні меми – це прям по всіх критеріях підходить. Якщо перші два це просто абсурд і стьоп над чимось конкретним, тобто з арабських відео є надмірної кількості ефектів, то сюрреалістичні максимально схожі на італійський брейнрот. Є персонажі, апельсин, голова і так далі. Вони мають сенс, а точніше не сенс у контексті абсурду самого ж відео, так само як і італійські. Аналогічно робили по цьому сюжети, короткі метри і навіть мерч. Нічого не нагадує? До речі, так цікаво співпало, що абсолютно всі ці перелічені приколяси я пояснюю у своїх відео про меми. Якщо вам цікаво дізнатись історію мему і викупати, що таке пост і метаіронія по-справжньому, а не як позір, раджу глянути. Добре, з інтернет-мемами прям співпадає, значить і будь-який інший абсурд теж? Інтернет-культові анімації на флеші, команда фастфуд, мультфільм про картоплю Шекі Тєфтєлю, ідеальна зачіска назавжди чи півлітрова миша. Якщо в першому прикладі є класичний принцип зав'язки, кульмінації і розв'язки, хоч може бути і нічого непонятно, то в миші так взагалі спробуй зрозуміти хоч якусь дію персонажа чи логіку, по якій існує мультсвіт. А щодо абсурдного кіно чи літератури, не просто іронічного, а прям дійсно абсурдного, незрозумілого нам. Образотворче, невже це все теж брейнрот? Думаю, прикладів навалив достатньо, тому спробуйте подивитись на це все і подумайте, які дві вагомі штуки розрізняють сюрреалістичні меми, півлітрову мишу чи абсурдистів 20-го століття від італійського брейнроту. Дам пару секунд. Ну що, є якісь здогадки? Ну, перше, це легко, це штучний інтелект. Так, зроблено неживою людиною, яка витратила б сотню годин на створення такого. Ви скажете, ну і що? Секунду. Друге, найвагоміше – аудиторія. Будь-який вище прилічний контент був першочергово націлений на нішову аудиторію. Він не намагався бити по масовості, бо буквально не міг. Не було такого ресурсу, який би дозволив абсурду стати чимось звичайним. Так, у ранньому інтернеті деякі штуки набирали популярність. Багато хто з флеш-анімації починав, а зараз уже крутий 11 сезонів має. Але це розраховано на нішових челів, які викупають. А ось сучасний італійський брейнрот потрапив у TikTok, платформу, яка охоплює абсолютно різних юзерів, більшість із яких, звісно, норміси. Цікаво виходить, брейнрот у такому випадку має тепер інше забарвлення як термін. Я думаю, ні для кого не секрет, що абсурд, авангард і навіть у певних випадках маргінальне мистецтво може бути високим. Тобто треба мати певний поріг, щоб прочитати, припустимо, голомозу співачку ЮНЕСКО і зрозуміти, що це не просто набір випадкових фраз і дій, а п'єса, яка показує деградацію суспільства буквально одним прийомом, який можна взагалі й не зрозуміти. Але не кожен абсурд автоматично мистецтво. Щоб це працювало як щось цінне, за ним має стояти задум, структура, ідея, навіть якщо це все виглядає як повний хаос. І брейнрот на початку був як хейт низького контенту, всяких реаліті-шоу для мас. А зараз абсурд став, навпаки, гниттям мозку, бо його не розуміють. І він справді став безсенсовим. Цікавий переворот терміну відбувся. Дивіться, я не вважаю бомбарділо крокоділо високим мистецтвом, хоча цінність він реально має, пізніше поясню. Але тут саме про те, що абсурд у масового глядача буде чимось незрозумілим, але завжди заліпательним. Я сподіваюсь, не зламав вам мозок і зміг нормально пояснити. Окей, раз ми дійсно розібрали, що таке брейнрот, зараз зосередимося на канонічному, сучасному брейнроті, який ми споживаємо щодня. На яких 3 китах чи акулах він стоїть?
всім відомий італійський, який ховає в собі дуже моторошні таємниці, АІ помиї та безсенсові відео. Почнемо аналіз із крокоділо Бомбардіро. Смішний безсенсовий мем, правда? А що як я скажу, що це насправді дуже жорстокий мем, який може потягатись з Пепою на рівних. Хто не в курсі, жабка Пепе був символом ненависті і використовувався ультраправими проти меншин. Більше я розповідаю у цьому відео. Так ось саме відео Бомбардіро Крокоділо за собою нічого не несе. А ось звук перекладається це приблизно ось так. Бомбардіро Крокодил справжній літаючий алігатор, який літає та дітей у Газі в Палестині. Він не вірить в Аллаха та любить бомби. Він живиться духом твоєї матері. Якщо ти це все переклав, то ти мудак, не зіпсуй жарт, повія. Перше ніж це нормально переклали, відео вже непогано розфорсилось. Але чим масовішим ставав мем, тим більше людей починали розуміти, про що він. Почалась хвиля хейту в бік автора за такий аудіосупровід. І хоч діло дійшло до вибачень, цей потік легкоствореного контенту було не зупинити. Його ставало все більше і більше. Деякі перекладались доволі смішно, як походу наш Бомбардіно Гусіні з анекдотом про грузинів, а деякі продовжували нести собі антимусульманські настрої. Не зрозуміло одне, чи справді цей мем має політичний підтекст. Якщо так, це жахливо і геніально водночас. Або ж автор просто загрався в постіронію. Як не крути, Форс уже було не спинити. Безліч, просто безліч продукції, футболок, чого завгодно з цими персонажами. Наприклад, старий під іменем Орбан, сподіваюсь, крокоділо Бомбардіро до нього завітає, запостив у TikTok Тум-Тум Сахура, щоб привернути увагу молоді. Ото крутий, да? Тільки от Тум-Тум-Тум Сахур – це звук традиційного дерев'яного барабана, яким будять людей на сніданок під час Рамадану. Тобто ми знову бачимо оце загравання з мусульманською темою, яке навряд чи має позитивний підтекст. Такий легкий доступ до штучного інтелекту не є чимось дуже поганим, якби ви могли подумати. Та ні, це інструмент, який інтегрують де тільки можна, навіть в YouTube. До речі, всім в коментарях я буду відповідати тільки автоматично згенерованими відповідями з Ютубу. Тому пишіть щось, щоб побачити, що точніше, що АІ вам відповість. Зараз будь-хто і будь-що може за 2 хвилини розфорсити. Воно то так, але не страшно. Бо зараз якраз цей початковий період, і всі тільки адаптуються. І цей етап буде найжорстокіший і найнебезпечніший. Це абсолютно нормально для будь-якого феномену. Згадайте початок інтернету, появу фотошопу, поява АІ в кожного теж не виняток. Не варто бити тривогу, що ми не зможемо відрізнити АІ від не АІ. Зможемо. Просто питання в тому, що це буде потрібно. І до цього ми ще повернемося пізніше. Шиї – це інструмент, і в правильних руках він може бути допоміжним у створенні чогось нового. Наприклад, фестиваль. Чули історію про вечірку Віллі Вонки? Все почалося із гарної афіші, створеної, звісно, штучним інтелектом. Віллі Вонка, чарівний шоколадний світ, ріки з какао, яскраві костюми і казкова атмосфера. Це обіцяли організатори Willy's Chocolate Experience у Глазго, показуючи згенеровані відео. Батьки купували квитки, діти чекали дива, і ось настає цей день, вони приходять, а там роздруковані прибиті на стіну недошпалери, батут, розкладні столи, купа пустого простору і абсолютно дезорієнтований Віллі Вонка, який щойно вивчив свій текст. Усе це супроводжувалось дітьми в сльозах і злими дорослими, бо це виглядало як тусовка у в'язниці. Найгірше з усього, сказав містер Сінклер, що там не було шоколаду. Це приклад того, як АІ вже вміє генерувати очікування, попит і навіть розчарування. Симуляція чогось яскравого, де насправді немає нічого. Ні ідеї, ні душі, ні продукту. Просто картинка, яка продає іншу картинку. І тут прямо на поверхню випливає те, що говорив Бодріар ще до далекого ери інтернету. Симулякр. Це коли вже не можеш відрізнити, де справжнє, а де підробка. Бо підробка стає нормою. Чуєш, ти будеш кидати чи ні? Чому знову тільки в мене нема грошей? Знайома ситуація не тільки в Монополії, а в Reality Life?
вам потрібен додаток Шопчук. Якщо ви часто збираєтеся з друзями, закуповуєтеся, потім не можете розібратись, хто кому скільки винен, ця апка точно для вас. Типу, ти пишеш, що треба купити, додаєш друзів і всі бачать той самий список. Можна подивитися, хто вже що взяв, коли це купили, скільки коштувало, навіть без інтернету. Потім додаток все сам оновить. Качайте за посиланням у описі та використовуйте промокод KAI3 і отримуйте 3 місяці халяви. Щоправда, поки доступно тільки на iOS, але скоро буде і на Android. Піду встановлю цим злидням Шопчук. О, тепер вже краще. Окрім ненависницького, навмисного гегу і прикладів того, як шиї може використовуватись неправильно, є другий, не менш важливий кит, на якому тримається брейнрот, а її помиє. Цей термін означає величезну кількість картинок, відео і тексту з низькою якістю і безсенсовістю. Те, щоб мало йти у відходи, але використовується як щитпост у різних цілях. Після шоколадного івенту в Шотландії стало очевидно, а її помиї – це новий тип фейкового світу, який вже проривається в реальність. Але якщо той Вонка – це просто безвідповідальні, жадібні люди, яких, сподіваємося, один приклад навчив щось, то наступна хвиля куди жорстокіша, бо грає на емоціях. Якщо зайдете на Фейсбук і трохи повертаєте стрічку, дуже швидко вам почнуть попадатись ось такі згенеровані відео. Часто їх вигружають не живі люди, а повністю автономні бот-ферми. І якщо для нас це виглядає скоріш крінжово, аніж викликає переживання, то старше покоління добре так хаває цей матеріал і не розуміє, що це все штучний інтелект. Почалась ця Фейсбук-двіжуха з тупих генеративних картинок, які просто викликали емоцію. Щупали ґрунт щитпостом, закидали тонну бреду з надією зібрати лайки, експлуатували всіх, і згенерованих бабок, і дітей, і напівоголених жінок, але це все було не то, допоки хтось не вирішив запостити Ісуса. Це миттєво стало настільки масовим, що хто це почав нереально відстежити. Ісус ставав все дивнішим, а картинок більше, поки не з'явився Ісус Креветка. Настільки абсурдна картинка взагалі не заважала юзерам бачити там Сина Божого і писати під нею «Амен». Ісус Креветка став буквально символом АІ помиїв і теорії мертвого інтернету, про яку я, до речі, розповідаю ось тут. Дуже смішно і живим роботом. І от, хоч я впевнений, що більшість із вас уже чули про цей феномен, мене не покидала думка, що я десь бачив щось подібне. І знаєте, я не помилився. Це не перший випадок, коли Ісуса з'єднують з чимось або з кимось. Раптор Джесус, мем з 2006 року, який так добре зафорсився. Відрізняє ці два, здавалось, подібних мема те, що один створений заради лулза і мав протестний меседж проти релігійного формалізму, а другий – це навмисно згенерований тригер, зроблений виключно для привертання уваги. Ось вона, справжня метаіронія. Кількість Ісусів і бут в Фейсбуці зашкалює, бо на них реагують як живі люди, так і боти. Причому ледь не половина юзерів, які лайкають контент по хештегу АІ, це боти, щоб просувати цей же хештег. Коротше, це фантастична машина грошей, яка працює доволі непогано. Але хто на цьому заробляє? Думаєте, якісь тіпи, які власноруч це генерують? Насправді ні. Є величезні ботаферми, що по суті тримають монополію. І є коучі, які обіцяють навчити вас заробляти по 100 баксів на тиждень. І звісно, це індуси, для яких це великі гроші. На лекціях вони пояснюють, що треба бити по емоціях і збирати лайки. Щоправда, єдиний, хто на цьому заробить, це цей чувак, який продає лекції. Окрім самого Ісуса, у стрічці можна натрапити на бабусю, якій 100+ років, дітей, яких ніхто не привітав з днем народження, дідів, яких жируть черв'яки. І це все ще виглядає відносно безобідно. Ну як, жорстко, звісно, але допоки не почали генерувати картинки з українськими військовими. Ні, це не роблять наші живчики і не російські ПСО. Це все ті самі індуси, яким чхати на етику. Вони готові грати на будь-яких емоціях, аби зібрати лайки. Хтось заробляє на перепродажі акаунтів і рекламі, а хтось, звісно, займається скамом. Навіть до мене тричі залітали в ТГ-канал військові, які розписували неймовірні історії і просили перейти за посиланням. А коли відкриваєш фото профілю, буквально наступна індус біля тачки. Фейсбук, як не дивно, не збирається прикривати цю лавочку. Навпаки, він дає покази такому контенту, бо він викликає емоцію, а значить гроші. У минулому відео вже розповідав, як працюють алгоритми. Але зараз хочу звернутися до вас, глядачі. Проведіть бесіду з батьками, поясніть їм, що треба бути скептичним
критичним до контенту, бо шиї вже дуже важко відрізнити. Якщо раніше 6 пальців і посипана картинка були очевидними, то зараз хоч під лупою роздивляйся, але можеш нічого і не знайти. Тому головне у контексті, в описі, в хештегах. Це насправді важливо, бо всі знають про смс-сками по телефону, але досі ведуться. Поясніть, що навіть з вашого обличчя можуть щось згенерувати і, наприклад, вимагати гроші. Окей, за Facebook шиї помиї ми роз'яснили, але проблема в тому, що це не найгірше, що може бути. Ви скажете, ну куди вже гірше? Пам'ятаєте, що таке Ельзагейт? Якщо хтось тільки з печери вибрався, то це дитячий контент, який містив в собі явні фетиші і акценти на них. Ноги, уколи, вагітність і так далі. У неті купа матеріалу на цю тему, хто замовляв і для чого це робилось. Такий Ельзагейт ще досі можна знайти на просторах Ютубу, але його в рази менше, ніж було, бо на заміну прийшов шиї Ельзагейт. Цього разу не спайдермени і Ельзи з крижаного серця, а згенеровані котики, які ніби для дітей, але цей контент називати дитячим дуже складно. Найлайтовіше, що можна побачити з цими кошенятами, це абсурдний сюжет із пуками і каками, але якщо копнути трошки глибше... Я покажу лайтову версію одного рілса, який бачив нещодавно. Кіт героїчно рятує качку, миє її, а потім з'їдає. В оригіналі він, так сказати, душив гуся з морем кетчупу навколо. І це навіть не найтрешовіше. Бо якщо копати ще далі, можна натрапити на згенеровані відео, де з животів котиків вивалюються черв'яки і купа іншого явно нездорового контенту. Думаю, якщо дитина такого надивиться, травма на все життя забезпечена. Ютуб перший час навіть не намагався боротись, бо автори обходили систему кетчупом. В кадрі було видно банки кетчупу, в описі зазначали, що це кетчуп, але менш моторошно від цього не ставало. Після масових скарг на аккаунт, який сотнями відео кліпав цей треш, його забанили. Але вже було пізно, з'явилось сотня клонів. Парадокс алгоритму в тому, що будь-який специфічний контент, який Ютуб би мав приховувати, він навпаки пушить, бо цей контент викликає емоції й коментарі. Тобто маємо ситуацію, коли алгоритми створюють лайно, інші алгоритми його просувають, а люди це дивляться. І найстрашніше, що ніхто не контролює цей процес. Це вже більше схоже на вірус, аніж на контент. Цифровий кошмар, що ховається під маскою дитячої розваги, і з кожним днем його стає все більше. Тому так само, як треба поговорити з батьками про Facebook шиї помиї з Ісусами і фейковими ветеранами, так само треба говорити з дітьми про новий Ельзагейт. Але в паніку впадати не треба, що інтернет загинув і все пропало. Це тимчасово. Ну я принаймні сподіваюсь. Насправді все залежить тільки від вас, глядачів. Як ви розумієте, зараз не так вже й важко зробити контент, який набере класи. Все, що потрібно, це щось, що викличе емоцію. Будь-яку. Окрім згаданих вище трешових форматів, є те, що прям дуже подібно до наших вуличних блогерів. Один в один. А саме безсенсовий тільки АІ-контент. Ось вам і третій кит, на якому тримається брейнрот. Думаю, чули, виділи ці відоси. А цей хлопець – найвища будівля світу. Цей талановитий хлопчик. Топ-5 машин. Топ-5 машин кукурузник. Це повністю автономний контент, у якому аїшний текст, візуал, аудіо і субтитри. І цього контенту так багато, що ти реально починаєш губитися. То хтось 2012 року вибрався і вирішив зняти топ, чи це вже штучний інтелект. Здебільшого такий контент взагалі не має ніякого змісту. Ви вибачте за російську, але я вам маю це показати. Вы только посмотрите на талант этого парня. Буквально згенерований текст, озвучка і відео, де етот вигаданий парень просто викопує на піску букву «Р». У этого парня талант. Ви тільки подивіться, як професійно цей парень миє посуд. Ви тільки подивіться, як цей парень круто доглядає за своєю рослиною. Ви тільки подивіться, як цей хлопець професійно вішає своє прання. Окрім такого, є ще оті топ-5 або просто якийсь один вау-факт. Ви скажете, ну що тут погано? По-перше, б'юся об заклад, що ви його не запам'ятаєте. Спробуйте прямо зараз згадати хоч один. А по-друге, не факт, що він взагалі правдивий. Головне – емоція в моменті. Я там таке в тіктоці побачив. Я забув, піду за телефоном.
тонна такого щитпосту знаходить свого глядача, здебільшого знову ж таки старше покоління. Хоча я особисто знаю не дуже розумних однолітків, яким норм це дивитись. І це реально страшно, бо ми тупо відкачуємося назад у розвитку контенту. Зараз відбувається інфляція інформації, і це справжня проблема. Ми йдемо до спрощення, і я боюся, що конкурувати з таким тупорилим, моментальним контентом буде все важче і важче. Тому, коли у вас буде вибір одне відео на Ютубі чи 10 хвилин Тіктоку, обирайте перший варіант, бо скоро навіть вибору не будете мати. Ми дуже плавно наближаємося до тієї самої теорії мертвого інтернету, яка, до речі, не зовсім така, як про неї пишуть в неті. Автор помер, і скоро буде неважливо, хто в кадрі, який сенс це має. Головне, що викликало емоцію. Але хто за цим стоїть? У більшості випадків ніхто конкретний. Це ферми контенту, акаунти, які за годину можуть викинути 30 відео, часто навіть без аватарки. Просто АІ потік, рілси, фейкові факти, клікбейти. Їхня ціль зібрати перегляди, запустити монетизацію, отримати охоплення, далі продавати сторінку, пхати рекламу або ще більше спаму. Просто генерація брехні, яка мімікрує під цікавість, екей візуальний паразит. Він нейтральний, нікому не шкодить і всім подобається. Бо він як вірус, що використовує твою увагу як ресурс. Якщо вже говорити про справжній токсичний брейнрот, то це він. Насправді, крокоділо з тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум Савуром має більше душі, ніж ця псевдодокументальна шляпа про бабусь, этого парня і високі будинки. Мем, абсурд і навіть справжній щитпост викличе як мінімум рефлексію. Чому людина це створила? Навіщо вона витратила на це свій час? Як лулс чи, можливо, протест? А ось у випадку з такими шиї відео, це буквально безсенсово просто заробити гроші. Тобто ви усвідомлюєте, що зараз щитпост сприймається не як щитпост, який колись був навмисним засиранням інтернету, типу як протест. Тепер його сприймають як основний контент. Просто ахуй. Тіпи, ми докотились до ідіократії. Я вас вітаю. Давайте обніму. Ой. Забув, що це камера, сорі. Окей, дійсно, на однотипному тупому контенті можна заробити гроші. Щоправда, це взагалі наскільки нестабільна ніша, в яку треба вкласти стільки сил, що ви швидше заб'єте на це все, аніж заробите хоча б 1 цент. Реальні бізнесмени вже давно придумали набагато крутіший спосіб заробітку – АІ-блогери. Наприклад, Аїтана Лопес, повністю згенерована інстаграм-блогерка з майже 400 тисяч підписників, яка виглядає як реальна людина. Веде сторіс, розповідає про свої переживання та побут. Усі знають, що вона АІ, але це нікого не хвилює, бо Лопес цікава. І на відміну від справжніх інфлюенсерів, вона не старіє, не скандалить, зате файно продає рекламу. І це взагалі не поодинокий приклад, таких багато. Хоча, звісно, більшість не такі досконалі, як Лопес. Далі більше. Британці провели повністю АІ-конкурс краси. Всі учасниці були згенеровані нейромережею. Це реальний конкурс з промоушеном і з постами в інсті та турнірною сіткою. Більше того, серед журі також були АІ-моделі. У музиці те саме. Типу, віртуальні співаки – це не щось нове, такому вже 20 плюс років. Але повністю згенеровані артисти – оце вже прикол і кріпота, бо шиї почав копіювати голоси. У 2023-му купа треків із голосами Дрейка, The Weeknd, Майкла Джексона розлетілись по тіктоці. Найвідоміший кейс – трек Heart on My Sleeve, згенерований шиї, який звучав як реальний фіт Дрейка з Вікендом. Люди повірили, трек залетів у тренди, навіть Apple Music і Spotify певний час його тримали, допоки Universal не наїхала. Це вже не фільтри і не інструменти, це повноцінні цифрові сутності, які займають наші позиції. Вони не їдять, не сплять, не мають проблем із менталкою і не страйкують, а компаніям саме це і треба. Якщо раніше щитпост був протестом, а брейнрот приколом, то тепер ми маємо цілий пласт симулякрів, підробок життя, які вже навіть не прикидаються фейками. Вони конкурують з нами в музичних чартах, в інстаграмі, навіть у конкурсах краси. Бо да, більшість юзерів дійсно хоче дивитись на дівчину, якої не існує, але завжди каже правильні речі, виглядає як треба і не просить нічого взамін. Брейнрот – це не щось нове, він завжди був. Колись у вигляді щитпостів на форумах, флеш-анімацій чи трешових шоу на MTV. Потім у вигляді постіронії, коли ми самі не знали, чи це серйозно чи ні. А тепер АІ Брейнрот.
Згенеровані тупі рілси, меми без сенсу, нейромережеві крокодили, які хочуть скидати на вас бомби. Але навіть від них у вас не почне гнити мозок. А ось що дійсно може нашкодити, це формат, у якому ви це споживаєте. Тобто велика кількість коротких відео. Нейт у подібному ролику це питання добре розкрив. Якщо колись брейнрот був нішевим кайфом для прошарених, таким собі висміюванням масового дебілізму, то тепер це просто масовий дебілізм, без другого шару, без іронії. Але не треба драматизувати, це тимчасово. Завжди, коли з'являється нова форма розваги, спочатку приходить хвиля сміття. Це як TikTok у перші роки або YouTube у 2009-му. Алгоритми ще не розуміють, що ми хочемо, а ми ще не встигаємо розібратись, що варто дивитись. Потім усе стабілізується, якість росте, частина людей відвалюється і залишається контент, що реально щось дає. Найголовніше те, щоб для нас це не стало буденністю, а просто чимось, з чого можна лолзнути. Найцінніше, звісно, дивитися той контент, від якого ви можете отримати катарсис. Пройти повну історію з автором від початку через кульмінацію до розв'язки. Не просто отримати емоції, а пережити їх протягом перегляду. Тому не давайте мозку згнити і пишіть в коментарі, які ви не такусі і не дивитесь брейнрот контент. Па!